Мерида! Мерида! Їдемо прямо, ліворуч, праворуч, а там буде видно. Не трогайте моє, я його перший побачив! Оце ми так, похоже, їдемо на великах, всі отак нас бачать. Що ви позбігалися ковшу, що не хочете? Пий! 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 Це, мені оце подобається. Ух, оце даже наївся. Наївся? Богдан наївся? Війна вносить свої корективи, і трохи в людей з головою стає вже все гірше, гірше і гірше. Да? Мерида! Сиве! Срам якийсь! Срам! Да, там кілометрів на 20 тобі хватить. Добрий ранок. Отак, а потім отак. Поцупиш, сядеш за грати. А це, щоб всі розуміли, що це. Гальма. Вони так поношені судьбою містами, що я не знаю. Да, уже падало, перепадало. Там... Ого. Я каблуками, да? Посмотреть, не гляну вас Леона. Да. Всім привіт! Купляємо перини, подушки, металом! Ну, Богдан, як завжди. Дубль номер 2. Всім привіт! Сьогодні у нас 24 серпня, свято День Незалежності України. З чим вас Богдан і вітає? Всім вперед! І в нас сьогодні така святкова покатушечка виходить. І ще плюс, чому вона святкова? Тому що сьогодні Сашко Лакацакі буде з нами їхати. Ну, збирається. А чи виїде, побачимо ми його, чи ні. Може, жінка з хати вигнала. Може, жінка з хати вигнала, я ж не знаю. Ну, збирається з нами їхати. Плани в нас такі. Їдемо прямо, ліворуч, праворуч, а там буде видно. Оце отакі в нас плани. Того, що Богдан сьогодні головний штурман. Він планував маршрут. Як ви всі можете бачити, ми знову виїхали в майже безвітряну погоду, а це ще тільки 9 ранку. Ти дивився на повновітер, а? Так, да, дивився. В нашу сторону. Всю дорогу буде в морду. До речі, котів нікому не треба маленьких. В Богдана 4 штуки. Ось падло. Он падло, каже, він вже обмотку нову йому подрав кот. Нікому такого котика не треба, він Богдан роздає, навіть доплатить. Могорич виставить навіть. Да, тільки заберіть. Диви, що наробив котеня. Нова обмотка. Тільки накрутив. Трандець, може вона шаурму пустить чи на чебуреки. Обмотку чи кота? А кота. А, кота. Та він маленький, там нема що їсти. Дуже обідно. Досадно, але ладно. Поїхали. Ну і 12 гривень. Мерида. Це ти де, на офіційному сайті брав? Так, да, прямо з Тайваня. Прямі поставки. Ага. Аліекспрес, так? Да? Невірно. Він є. Це не привид. Він дійсно приїхав сюди. Мерида. А дай очки поміряти, а? Не дам. Ну дай. Дай 200 гривень. Чи ти задувався їм 200 гривень? Де їх візьму тобі? Дай поміряй. Нема 200 гривень, нема поміряй. Все, поїхали. Жадіна говядіна.
Богдана догнати не можна. Це Сашко винуватий. Він йому сказав, в Іваниці, каже, по хот-догу чи по гамбургеру з'їмо. Ну, а для Богдана це, як для бика, червона тряпка. Погнав їсти. Ну, дай очки помірять. 200 гривень. Я тобі каву куплю. О. А чого там стоїш на чаї тут? Ущербний. Всі тут вони сидять на столі. Не я вас боюсь. Кирячий. Ми по акції тільки беремо. Ну що, попробуємо. Ровно камеру подержи. Ровно. I'll be back. Нормально чи ні? Нормально. Чи ні? Ні, серйозно. Ні, серйозно. Ну так, не хочеш. На любителя. Та сойдет, нормально. Да нормально. Нормально. Я не бачу, но нормально. Да, да. Дякую, все, да, все, да, пока. Все, пока, а да. А камеру дай. Да. Потом я помірю. А, да. Ти, в тебе куб велосипед, мірі до очки, тобі не можна. Ще в дів неправильно. Так ти що, термінатор. Як лошпени з подвору. Значить, пойде, можна брати теж. Беріть косичку. Ну, давай. Давай, та каву, доїдемо далі. Я вчора такий кусок ставрідки з пивком, ні, спасибо. У мене сон ще на піднебенні досі. Саш, ти мені хоч скажи, куди... Ну, це з цим Богданом нічого не можна. Блін, перед Новим роком випущу невдачні дублі ролик, а там твої всі матники будуть. І не запікуватиму даже. Ми є власовці, ми їдемо в Власовку. Знаєш, хто такі власовці? Знаю. Це подпольний цех. Дорогі товариші, а ви були на суботничке, були? Не були на суботничке? Бери метод і роботать. Знаєш, коментів тобі скільки накидають. Бачите, війна вносить свої корективи, і трохи в людей з головою стає вже все гірше, гірше і гірше. Да? Бо я знаю один жест, я знаю вже два жести. Бля, як він діяв? Хто, Дедпул? Хто буде Дедпулом, а хто Росомахом? Саша, заспокойся, все нормально буде. О. Саша хотів сказати, що зараз заїдемо в село Власівка, щось він там знайшов, якусь зону відпочинку нову десь видивився, і хочемо глянути, що там є. Оце він хотів сказати. Ну, в нього трошки зараз настрій не той, щоб розмовляти. Він тільки може танцювати. Що розмовляти? Треба діло робити, а не розмовляти. Поїхали. Поїхали. А потім каже, сон такий, що тебе знімаєш? Це ми так їдемо, бачите? Поїхали називається. Нарешті поїхали, а не пішком ідемо. Ось і Власівка. Саша, оце, мабуть, та база відпочинку, аж ти казав. Вузівку йдемо в басейн. Уже в вузівку басейн хоч, да? Тут не зупиняємось, да? Там ще й проїло. Ось, Богдан, що треба на зиму, дивись. Дом 2, да? Сідаєш, кружок. Да, лобне місце. Дай телефон взяв. І ти вибираєш, куди хочеш. Так, а це що тут? Тут уже посвіжає ремонтував, так? Бо ще ремонтував. Там, ой, дві кроваті. Дві кроваті 800 гривень. Ну нормально. Що там, що тут? Фікаратус. Ну, хто він почитає, класно. Що? Це за 800. Дві вірочки мені подобаються. Десь я по всьому, по-моєму, в епіцентрі. Це 1500. Да, не парасло, так нічого.
диван теж розстилається, можна постіни до нього дійсно, там дуже... Можна даже дзвонити, так, щоб ви поставляти, де раніше просять люди, щоб їх опитчили. Кожний посол прикольний. Ну то бить холостячки. Це мені що сімейний. Це мені оце подобається. А це виходить. А ще ви на ще ви. Третій поверх. Це бібліотека. Ну да. А скільки ця кімната? 1500 також. 1500 також. Тікаю. Та тікаю, тікаю. Ні, Богдан, я не буду спати з тобою на такій кроваті. Я скажу, так він. Це диванчика теж є. Постійно розкладається диван. Так, я забуду. Саша, праворуч. Сюди, праворуч. Ставочок. О, оце ці кадри бачили, оце парафет. Так, все треба спорту. Так, зараз я в котик вийду. Прикольно. О, рибка стрибає. Ви ще скільки у вас кави можна випити? Ні, бери є такі полки пусті. Кави можна. Мені ні, я кафе не п'ю. Слабак. Два американа з молоком. Один цукор, будь ласка, без цукру. Перед війною воно відкрилося, ну тоді війна. Вони реклами не йде, кажуть, власовці такі. Вона там не хміла. Ну, ви що ви позбігалися коршун, що вона не хоче? Пий! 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 Сьогодні продавати не буду нічого. Покажу. Що? Ви продаєтесь. Добре, дякуємо. До побачення. Так, сюди ж, так? Як дві моделі. А Саша довольний другий раз виїхав за це літо. Давай фотографіруємо. Таке прикольне, чудове місце. Нам дуже сподобалось. Ніде ні реклами нема, нічого. Як, коли вони казали відкрилися? Місяця 4 назад, так? Так. Ну, весною відкрилися. Ще краскою пахне. Так, ремонти свіженькі. Ну, ціни не знаю, лояльні чи ні. 400 гривень за одне койко-місце, або кімната на три кроваті 1500. Ну там з кондиціонером, там все як положено. Телевізор, холодильник, міні-бар, да. Бар. Бухло з собою, мангал. Можна з собою алкоголь і шашлик з собою треба привозити, якщо хочете. Ну а тепер що ми будемо робити? Так як ми знаходимося недалеко від Парафіївки, то обов'язково заїдемо по булочки. Богдан он уже розвеселів от цього. Думаю, зараз буде піцу їсти. Да, Богдан? Тільки я тобі скажу, що вже перша година дня їх там не буде. О, а що там яблучка цікаво біля Парафіївки? Да, бывший цукровый завод. Какой цукровый магнат? После Тарновских? Я не знаю, наверное. По Тарновских ему продав свой маеток и завод. Да, но кто был, не знаю. Это Богдан наш историк. Портрет помню его отсюда. Але Богдан оно до забулочками погнав так, что... Ну, бачите, цехи залишились. Два. Чи склади, точніше. Склад чи цех больший. Дочекався булочек. Зараз побачимо. А їх там не буде, ось побачимо. Хліба пожуємо. Піца є, коклета в тесті є. Богдана зараз рука відпаде. Богдан довольний. Угу. Все хорошо? Конечно. Все йде? Все хуйдемо. Свіженьке, гаряче ще. Сашенька, сідай, бо я зараз твоє з'їм теж. Бо Богдан теж голодний.
Вони все не хочуть в цих кінці. Ото муху ганяй. Саня, дивись, тільки що вітер, каже, буде уменьшатися тепер. Коли нам в спину він должен дути, тепер він буде уменьшатися. Западло. Проти вітра так він великий, як за вітром. Його немає майже. Оце даже наївся. Наївся? Богдан наївся? Наконець-то. Наївся? Я такого ще не бачив. Ні, там кофе було лишнє просто. Богдан наївся, довольний. Тепер можна спокійно їхати далі. І тепер не проти вітру, а з боковим. Виїхали ми з парафіївки. І що ми, Саша, бачимо? Нічого. Що яблук немає нічого. Пусто яблук. Все украдено до нас. Жалко. Взагалі жодного нема, взагалі. А чого він став? Ти що, яблука побачив? Ух ти, стоєм! Десь знайшов, десь побачив. Не трогай, то моє, я його перший побачив! То моє! Диви, як пригав, аж живот весь голий. Да, ну ладно, симпатичний. Диви, засранець який. Ага. Ага. Опа. Оно де. Червиве несмачне, і то не білий налив був. Ти ж піцу з'їв, сказав, я наївся. Не тя був, це ж сочок, а зараз я. А, я понял, як же це жизнь, я понял. Да. Сашка там он заховався. Хорош їсти яблука, поїхав. Я ж казав, що реве та стогне Дніпроширокий Рибуцького, це його. Ось Шевченко, бачите? Ох, ідіте! Заїхали в село Гужівка. Саня каже, тут також є якась зона відпочинку з басейном. Зараз ми її намагаємося знайти. Його не видно? Ні, кажи, я вже почав. І чим? Да. Міріда. Другий кадр. Знімай, знімай, знімай. Міріда. О, стой, оце повторно, да, Саша, морда твоя не влізла. Все, є? Да. Міріда. Це типа АСМР, да? Да, БДСМ. Нема? Є. Прокс. Я думав, ти скажеш теж Міріда. Так де там буква? Опять? Опять. Знімаєш? Так. Карбон. Так, ще. Давай. Ручка. Тормоз. Тормоз. Давай ще. Убери оцього, звукорежисера. Вийди з кадра. Вийшов з кадра. Оця озвучка мені. Тормоз. Давай, я почав знімати. Срам. Сраш? Давай ще. Хух. Та йди ближче, що ти ззаду. У мене отак голову такі. Тобі й голову так такі. Давай, я знімаю. Пошла. Міріда. Не загодиться. Все, хорош. Чого в Богдана вічно цей стоп раком якось стоїть? Кожний раз поправляю. Не газовано. За водички. Так. Зараз це куди? Оце ось є школа? Ось буде школа, так. Да. Їдьте прямо. Буде ставок на ліву сторону. Ага. На левую руку, правильно, на левую руку. А ехать да? А потом вы будете проявить этот ставок, будет вот так вот развилочка в ту сторону. А вам надо будет вправо. И поедете опять по улице. Ну что, где твой бассейн? Кричав, едем купаться, я за все плачу. Где он?
І спарився, нема. Десь отам, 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 отам. А потім отуди. За двома полями. Да. А там ще три гори. Да. Богдан кричить, я не поїду. Я поля мені. На мене бочку гнали, що я не хочу. Нема басейна, коротше. Ні, я накатався вже по полям. Я теж. Їдемо вічню. Вічню. Міріда. Торама. Сиве. Срам якийсь. Срам. Не знаю, я не бачу, що ти тако що робив, поки я був в мазіні. Може ти це робив. Все, їдемо. Басейна нема, значить їдемо вічню. Все, вперед. Та їдьте вже, потім будете віддуплятися. Будь здоров. Прощавай, гузівка. Так ми і не покупались. Дякую, Саша. Якийсь ще велотурист їде, чи хто по всій дорозі. Ножка напущена. Чи це не велотурист? Ну я навіть не знаю, що сказати. Може сказати йому, що в нього ножка опущена. Так він мене не зрозуміє, бо я трохи не в тому стані. Поки обганяли цього дивакуватого велотуриста, вже й до інші доїхали. Зараз Богдан опять хот-дог буде їсти. Торнадо. Ви квасу хочете, бо я каву випив би ще. Кава тут я не пив, якраз попробуєш. Пошли поп'єм. Коротше, пошлите каву брати, а я подивлюся, що тут. Будеш чийсь пробувати? Ти тут був не репробував? Так. Торнадо, Максі пробував. І як? Як по ціні так дороговато, на 7. Добрий день. А, добалакався. Оце ми так похоже їдемо на великах, всі отак нас бачать. Оце не. Точно так нас бачать. Я хотів надо жертву знайти, щоб нас сфоткали, щось подобне. То поняв, не чую, не бачу, не, да. Не це. Так, я то їбанько сліво полюбило. Ну так, да, то ти їбанько сліво, так. А я вочка. Уйло, уйло. Стіль називається лофт. Да. Не я складав маршрут, цілу дорогу я не знаю, куди ми їдемо. Оці два хлопчика складали маршрут, басейн ми не бачили. І куди ми зараз їдемо, я не знаю. По бабах. Після пляшки узнаю. Після пляшки? Берем пиво і по бабах. Що це за очко? Каже Саша, давайте туди, лучше в остановку поїдемо, там запишемо відео, вже прощання. Тут пейзажі гарні, дуже гарні, класні. Короче. Ми з Ічні виїжджаємо на Прилуки, Сашко не хоче нас проводжати. Непонятно, чи він взагалі виїжджав, в нього там 65 всього сьогодні. Не зрозуміло. Як говорив один мій підписник, колишній вже. І туди не заїхали, туди не заїхали, аби що ото відео. Ну от воно сьогодні вийшло таке, аби що. Отакі вони й будуть тепер. Да. Ну, з ними ж серйозно нічого не можна зняти. Ви ж бачите? Да. Да. Всім пока, всім мирного неба. Да. Гендехох. Айнштайн-драйн. Шнайн-драйн, так. Шнайн-драйн. Ні, ну красоту вибрали, да, знімати. Супер, просто. Чи й дірка є. І дірка є. Постановлюю, мене нога. Тільки пиздики бровали, спокою. А ну, здавай, пустань про тебе. Куди? Для контенту. Для контенту. Контакти, все. Давай, пока. Пора мені вже кушати, спати, яйця.